По Україні, живе Білорусь. Ви знаєте, друзі, мої колеги от тримають полкове знамено найбільшої білоруської формації в Збройних силах України. Це полк імені Кастуся Каліновського. Нещодавно було 2 роки, як ця формація була створена. Я від імені українського парламенту, від імені українського народу хочу привітати кожного бійця білоруської формації полку Каліновського. Зараз ці хлопці на сході і дівчата. І ви розумієте, як це складно боротися в іншій країні за свій інтерес. Але кожен білорус, який сьогодні зброєю в руках бореться проти російського окупанта, знає, без вільної України не буде вільної Білорусі. І тому я хочу щиро побажати не здаватися і глибоко переконаний, що рано чи пізно ми будемо з цим стягом в вільному Мінську, у вільній Білорусі. І разом з тим, звичайно, ми пам'ятаємо про жертви. Жертви тих декілька десятків бійців полку Каліновського, які загинули за інтереси української держави та білоруської держави. Слава Білорусі, слава Україні, живе Білорусь!